І у кількох швейцарських банках арештовано рахунки сина екс-прем'єра Азарова. Печерський райсуд Києва задовольнив відповідне клопотання ГПУ, повідомила агенція «Інтерфакс Україна». У рішенні вказано, що Олексій Азаров як нардеп отримав із невстановлених джерел значні суми грошей. Це майже 8 мільйонів євро, півмільйона доларів і 600 тисяч швейцарських франків. Нагадаю, син Азарова з 2015 року в розшуку за статтею «Незаконне збагачення».